«Тільки любов залишить тебе живим». Пісню з такою назвою записали російський співак Андрій Макаревич, український гурт «Гайдамаки» та польський музикант Маций Маленчук. Це композиція про мир в Україні та цілому світі. Це відповідь артистів на страждання простих людей, цинізм і лицемірство політиків, складну і несправедливу ситуацію, в якій опинилася наша країна сьогодні. Пісня звучить трьома мовами. Автор слів – Андрій Макаревич. И только любовь заставит остаться живым.